17-річний Микита Которін з Миколаєва навчається на другому курсі в політехнічному технікумі. Говорить, вранці йшов на навчання. Я йшов на, на свою маршрутку та переходив дорогу по призначеному для цього місцю. Я побачив, що їде вже одна маршрутка з лівої сторони, вона гальмувала. Я побачив, що спереду мене йдуть люди, вони вже теж переходили, вони вже йшли. Я бачив свою, яка їхала з правої сторони, і вирішив трошки ускоритись і зробив ось так, щоб показати їй, щоб вона мене зачекала. Після чого я зробив пару кроків і вже пам'ятаю тільки, як ускорій мене перебинтовують і щось кажуть. Що каже поліцейські? Дитячий нейрохірург обласної дитячої клінічної лікарні міста Миколаєва Сергій Чернишов говорить, хлопця до лікарні привезли близько 11:00. При поступлении состояние ребенка было тяжелое. Он не помнил, что с ним произошло. Со слов сопровождающих, он был сбит транспортным средством. Ребенка привезли нам. При надходженні стан дитини був важкий. Він не пам'ятав, що з ним сталося. За словами супроводжуючих, він був збитий автомобілем. Дитину привезли нам в лежачому стані. Він відповідав на прості запитання. Рівень свідомості було глибоке оглушення. Значить, спілкування з дитиною було утруднено. Був обстежений нейрохірургом, хірургом і травматологом на наявність травм скелета, органів черевної порожнини і черепно-мозкової травми. Було встановлено наявність черепно-мозкової травми у дитини. Дитина була госпіталізована. Наличие черепно-мозгової травми у ребенка. Ребенок був госпіталізований. За дві години після початку лікування стан хлопця покращився. На момент зйомки у хлопця боліла голова та ліва нога. Він став відповідати вже на питання. Ну, правда, пам'ять до нього ще не повернулася. Наступний огляд хлопця проведуть вранці, 13 грудня. Якщо не буде ніяких ускладнень внутрішньочерепних, то прогнози на одужання сприятливі і дитина повинна відновитися. На відновлення, звичайно, піде певний час і не день-два. Працівники поліції встановили, що водій маршрутного таксі номер 17 був тверезий. Його направили на проведення медичного догляду. Водій говорить, що не впорався з керуванням. Зі слів водія, хлопець перебігав по пішохідному переході, і він не впорався керуванням, не зміг швидко зреагувати та зупинитись. Зараз тривають слідчі дії, призначено проведення експертиз. Відомості за даним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що передбачає покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років із позбавленням права керувати транспортними засобами. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.